Мої вітання усім глядачам нашого телеканалу. В ефірі випуск програми «Час». У студії працює Світлана Бубуська і сьогодні пропоную дізнатися про таке. В останню путь – вшанування пам'яті, дорожні питання, капітальний ремонт, день кар'єри, професія на вибір. Велику втрату зазнала Україна. Помер командир 128-ї гірсько-штурмової бригади Євгеній Коростильов, який був поранений на передовій кілька днів тому. Сьогодні, 20 листопада, у Мукачеві біля каплиці святого Дмитрія Солунського зібралися священнослужителі, знайомі та побратими воїна, аби помолитися і провести померлого в останню путь. Тиждень тому командир 128-ї гірсько-штурмової бригади Євгеній Коростильов разом з іншим офіцером отримав важкі мінно-вибухові травми біля Новотроїцького під час обходу передових позицій. Лікарі не змогли врятувати військовослужбовця. Він помер у вівторок у Харківському військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. Сьогодні дійсно велика втрата для всієї України, тому що загинув командир одної з найславетніших українських військових бригад, 128-ї нашої залізної бригади. Це втрата не тільки для Закарпаття, це втрата для воїнства, втрата для сім'ї, втрата для України, втрата величезна. Війна, на жаль, не перебирає, хто є хто, війна забирає найкращих синів України. На жаль, ні. Я його не знав, але наскільки я знаю зі слів своїх товаришів, він зарекомендував себе з хорошої сторони і був справжнім патріотом нашої батьківщини. Він тільки заїхав і познайомився на передовому тут. Щоб увіковічнити пам'ять загиблого у Мукачеві біля міжконфесійної каплиці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади святого Дмитрія Солунського зібралися священики, представники влади, військові побратими і знайомі загиблого військовослужбовця, щоб пом'янути і віддати йому останню шану. Пом'янути, помолитися, бо це зараз є найголовніше. Найголовніше для його душі, яка вже йде до Бога, і я вірю, що від сьогодні він буде разом з небесним воїнством допомагати нашому війську перемагати ворога видимого і невидимого, який зараз на сході України воює проти нас. Єпископ Варсонофій закликав всіх громадян України молитися і духовно підтримувати наших захисників, адже насправді вони дуже потребують Божої допомоги у ці нелегкі часи. Також, як стало відомо, президент України Володимир Зеленський нагородив загиблого командира 128-ї бригади орденом Богдана Хмельницького. Відповідний указ про нагородження Євгена Коростильова орденом Богдана Хмельницького з'явився на сайті глави держави. За особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові постановляю нагородити орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Коростильова Євгена Володимировича, полковника, посмертно, йдеться в указі президента. Бій Каляшка і Геруса. Суд відпустив лідера радикальної партії на поруки. Суд відпустив радикала Олега Ляшка на поруки двох депутатів і відхилив клопотання прокурорів про його тримання під вартою. Саме такий запобіжний захід вони вимагали за бійку з депутатом від «Слуги народу» Андрієм Герусом в аеропорту Бориспіль. Нагадаємо, Олег Ляшко заявив, що Володимир Зеленський усуває тих, хто заважає йому здавати національні інтереси України Кремлю. Про це він заявив, коментуючи вручену йому підозру у справі стосовно штовханини з Андрієм Герусом в аеропорту Бориспіль. Політик переконаний, що сфальсифікована кримінальна справа проти нього – це частина домовленості Зеленського з Путіним перед зустрічю у нормандському форматі. На Закарпатті триває набір до лав поліції. Відкритими залишаються 70 вакантних посад, з них середнього складу 20, молодшого 50. Подати документи до структури та отримати повноцінне роз'яснення з приводу набору можна у Мукачевському ЦНАПі. Більше про це у наступному сюжеті. У Закарпатській поліції 70 вакантних посад. Тож до 11 листопада в головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області розпочався черговий конкурс на заміщення вакансій. Для поліції шукають оперуповноважених, слідчих, дільничих офіцерів поліції, поліцейських сектору реагування патрульної поліції, поліцейських підрозділів поліції особливого призначення, поліцейських роти конвойної служби, помічників чергових частин, поліцейських відділення комунально-експлуатаційного забезпечення та інструкторів з особливої безпеки тренінгового центру.
По-перше, це гарантована заробітна плата, яка є досить високою на сьогоднішній день, тобто від 9 тисяч гривень. По-друге, це безкоштовне медичне обслуговування в закладах охорони здоров'я системи МВС. По-третє, поліцейські забезпечуються безкоштовним житлом. Тобто будується житло, яке безкоштовно передається поліцейським, які працюють. Поліції кажуть, в подальшому поліцейські можуть отримати ще й житло у лізинг. Держава обіцяє відшкодувати 40%, а також оренду житла. Крім того, є можливість отримувати безкоштовну вищу освіту, санаторне лікування та ряд інших переваг. Основні вимоги до кандидатів на службу поліції – це наявність 18 років, це наявність освіти середньої чи загальної вищої. Хочу наголосити, що вища юридична освіта вимагається тільки при наборі до слідчих підрозділів. А так, взагалі, маючи вищу освіту, на офіцерську посаду, будь ласка, запрошуємо всіх. Запрошують працівників і в управління боротьби з наркозлочинністю, яке станом на сьогодні є найбільш модернізованим. Одним, що б я хотів від працівників, які до нас йдуть працювати в управління боротьби з наркозлочинністю, це правильно вмотивовані люди. Моє бачення, щоб взагалі люди, які приходять до нас, відзначати однозначно кращих і визначати їм якомога вище там преміювання чи посаду, в залежності від того. За додатковою інформацією та подачею документів пропонують звертатися до управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції області, а також до територіальних підрозділів поліції за місцем проживання. В Україні починають штрафувати за перевезення дітей без автокрісел. Напередодні підписаний президентом закон опублікували в офіційній пресі. Отже, чинності він набуває уже сьогодні. Тож, якщо вашій дитині менше 12 років і її зріст менший за 145 сантиметрів, вона має їхати у машині у автокріслі, що відповідає її віковій категорії. Інакше на водія чекає штраф. До уваги водіїв! На Закарпатті встановлюють додаткові пристрої вимірювання швидкості. З 20 листопада патрульна поліція додає ще 57 нових ділянок, а також розширює уже два існуючі. Усього на дорогах України працюватиме 115 приладів ТРУКАМ, а вимірювання здійснюватиметься на 186 ділянках. Водіїв застерігають, що перевищення безпечної швидкості руху – це одна з найперших причин ДТП на дорогах України за 2019 рік. На Берегівщині трактор переїхав чоловіка. Випадок стався вчора, 19 листопада, близько 15-ї години у селі Мала Бийгань. За інформацією правоохоронців, чоловік працював на полі, керуючи трактором. По якійсь причині він вийшов щось подивитися, і трактор його переїхав. Травмованого чоловіка було доставлено до лікарні, але, на жаль, від отриманих травм він помер. Всі деталі випадку з'ясовує поліція. На Іржавщині 34-річний чоловік побив свою стареньку маму. 71-річну жінку з травмами голови та обличчя госпіталізували до лікарні. У поліції Закарпаття розповідають, що інцидент трапився ще 22 вересня у селі Приборжавське Іржавського району. Хоч жінка та її син намагалися приховати факт злочину, правоохоронці встановили обставини події. Так, ввечері 22 вересня під час конфлікту між потерпілою та її сином чоловік спричинив своїй матері тілесні ушкодження. Після дообстеження травмованої у обласній клінічній лікарні у жінки діагностовано забої обличчя та голови, отримані у результаті побиття. За висновками експертизи, ступінь заподіяних тілесних ушкоджень підпадає під кваліфікацію статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Наразі у справі триває слідство. У Бергові прокуратура довела вину закарпатця у збуті підробленої національної валюти. Чоловіка засуджено до 5 років і 6 місяців ув'язнення. У серпні 2019 року житель Мукачівщини отримав 5 підроблених банкнот номіналом 200 гривень, а згодом у Бергові розрахувався ними за продукти харчування. Чоловік робив мінімальні покупки, аби обміняти фальшивки на нормальні гроші. Коли його затримували, він намагався виконати 2 наявні у нього банкноти, а третю видав добровільно. Таким чином, його було засуджено до 5 років і 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією майна, з врахуванням, що він скоїв злочин під час призначеного іспитового строку. Наразі обвинувачений утримується під вартою без можливості внесення застави. Йдеться у повідомленні прокуратури Закарпатської області.
На Закарпатті правоохоронці викрили склад з фасування марихуани та комп'ютерне обладнання, яке використовують для майнінгу криптовалюти. Під час санкціонованих обшуків у рамках кримінального провадження щодо збуту наркотичних речовин правоохоронцями виявлено близько 5 кілограм марихуани, розфасованої у індивідуальні пакети та кристалічну порошкоподібну речовину. Крім того, виявлено та вилучено електронні ваги для зважування наркотичних речовин та інше обладнання для фасування. Також в ході огляду приміщення правоохоронцями виявлено та вилучено комп'ютерне обладнання, яке зазвичай використовують для майнінгу криптовалюти. 211 одиниць вказаної техніки були несанкціоновано підключені до електромережі. За даним фактом вирішується питання про додаткову кваліфікацію. Виноградівця затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Триває подальше слідство для з'ясування усіх обставин злочину. Понад 20 років на вулиці Гагаріна в обласному центрі не проводився капітальний ремонт. І ось перший з кількох етапів відновлення завершено. Про фінансування та якість виконання робіт дізнавайтеся більше у наступному сюжеті. Вулицю Гагаріна в Ужгороді, стан якої був підставою численних скарг туристів і місцевих жителів, продовжують відновлювати. Перший етап виконання ремонтних робіт вже завершено. Великі ями були. Помалі машини їхали. Треба її вже лапати. Ну, звичайно, треба ремонтувати. Ну, тут такі ями, що чути, як трясуться вікна, двері і все. Декілька днів тому завершився перший етап капітального ремонту вулиці Гагаріна з протяжністю 2,2 кілометра. На тій ділянці дороги понад 20 років капітальний ремонт не проводився, крім випадкових ямкових ремонтів. Ми завершили перший етап, зараз залишилося ущільнити узбіччя і нанести дорожню розмітку для того, щоб вже цю ділянку дороги ми прийняли до експлуатації. Одну з найдовших вулиць обласного центру відновлюють на умовах співфінансування за кошти фонду регіонального розвитку та міського бюджету. Загальна вартість проєкту – понад 36 мільйонів гривень. Ми з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень, і 20 мільйонів гривень – це кошти з фонду регіонального розвитку. Взагалі, вартість кошторисна цього проєкту – це 36 мільйонів, яка передбачає капітальний ремонт всієї ділянки. Це від в'їзду в місто і фактично до будинку номер 2, де перехрестя з залізною дорогою по вулиці Гагаріна. Про підрядну фірму і якість виконання робіт розказав міський голова Ужгорода. Роботи проводила компанія «Технобуксцентр», яка була переможцем тендерних процедур. Ця компанія має великий досвід роботи і в Закарпатті, і за межами Закарпаття. Ми бачили, яка працювала сучасна техніка з дотриманням всіх вимог. Був технічний нагляд, який працював щоденно, тому я зараз не бачу нарікань, але ще фактично ми не прийняли цю дорогу. Вже після завершення цих робіт вона буде повністю прийнята в експлуатацію. До 10 років гарантійний термін експлуатації дороги дає фірма-підрядник на виконані роботи з капітального ремонту вулиць. Ліки поруч. З'явився онлайн-інструмент пошуку аптек, що працюють за програмою «Доступні ліки» у радіусі 7 кілометрів від лікарні. Ця інформація буде корисною пацієнтам, оскільки дозволяє знайти найближчу до лікарні аптеку і отримати лікарські засоби за програмою «Доступні ліки», а також місцевій владі і бізнесу, адже на візуалізації чітко видно білі плями в аптечній інфраструктурі. Зокрема, інструмент показує, скільки пацієнтів з деклараціями обслуговує той чи інший заклад та чи достатньо в радіусі 7 кілометрів від нього аптек, що працюють за програмою «Доступні ліки». Варто додати, за даними Національної служби здоров'я України, станом на 1 листопада уже понад 7700 аптек приєдналися до урядової програми «Доступні ліки», яка передбачає, що пацієнт, який підписав декларацію сімейним лікарем, педіатром чи терапевтом, може за його рецептом отримувати ліки частково або повністю оплачені державою. Це приблизно 30-35% від загальної кількості аптек в Україні. Заклади освіти Мукачева реформують у ліцеї та гімназії. Відповідне рішення було прийнято на основі вимог Закону України про освіту. Як розповідають у Мукачевській міській раді, згідно з цим законом передбачено вичерпний перелік типів закладів освіти, що забезпечують здобуття загальної середньої освіти, і серед них відсутні НВК. У місті реорганізація відбудеться з нового року, коли у рамках міської ОТГ запрацюють нові заклади. Так, законом передбачено, що здобуття загальної середньої освіти забезпечують початкова школа, заклад освіти першого ступеня, що забезпечує початкову освіту, гімназія, заклад середньої освіти другого ступеня, що забезпечує базову
вимогу середньої освіти. Ліцей – заклад середньої освіти 3-го ступеня, що забезпечує профільну середню освіту. Таким чином у Мукачеві реорганізують всі НВК. Італійський уряд виділив 65 мільйонів євро для відновлення Венеції після паводків. Висока вода на півночі Італії. Одразу кілька областей країни потерпають від злив. Повінь вразила регіони Венето, Емілія-Романія, П'ємонт і Лаціо. Там вже повиходили з берегів річки, а синоптики обіцяють – дощитиме до кінця тижня. Тим часом італійський уряд знайшов ще більше грошей для затопленої Венеції. Нещодавно у місті Хус для місцевих школярів та студентів організували День кар'єри. Така ініціатива Центру зайнятості вже не перший раз дає можливість для молоді ознайомитися з особливостями десятків професій, які вони можуть обрати у майбутньому. Більше про захід дізнавайтеся від наших колег із РТК «Хуст». Хорошою можливістю побачити всі особливості професії та спробувати себе в ролі пожежника, поліцейського чи прикордонника нещодавно скористались школярі та студенти Хуського району. Захід на базі Закарпатського базового державного медичного коледжу був організований Хуським міськрайонним центром зайнятості. Сьогодні у нас день кар'єри, і ми запросили на цей день представників старших класів, ліцеїв, представників роботодавців і, власне, представники влади. Це все служба зайнятості зібрала, і сьогодні на цій площадці, на платформі Закарпатський базовий медичний коледж, проводимо день кар'єри. Презентуватися будуть три навчальні заклади, які готують робітничі професії – це ліцеї, Хуський професійний ліцей та Хуський професійний ліцей сфери послуг. Вони готують тих фахівців, які безпосередньо затребувані на місцевому ринку праці і яких у нас дефіцит. Це дуже хороша ініціатива. Так як діти мають ознайомитися, майбутні абітурієнти мають ознайомитися можливістю з професіями, з можливостями різних фахових напрямків, подивитися наочно, як це все виглядає, не тільки прочитати в газетах, десь послухати, а, як кажуть, потрогати руками, з чим, можливо, в майбутньому вони будуть мати справу. Проведення подібного заходу – хороша традиція для Хуського району і за масштабами День кар'єри – один з найбільших в області. Дуже радий, що сьогодні знайшов час і можливість бути саме у цьому місці, тому що не так часто ми заходимо у базовий медичний коледж, який оснащує і підготовляє спеціалістів майже для всієї Закарпатської області. Але радий з того, що надзвичайно велика кількість зараз тут самих різних представників, різних напрямків нашого життя. Це дуже важливо, що в період, коли люди мало ознайомлені з тим, де можна знайти роботу собі в Україні, часто виїжджають, не отримуючи той чи інший напрямок, професію собі люди. Зараз випускники, які тут зібрані, майбутні випускники шкіл, мають можливість ознайомитися з цілим рядом професій, які можуть бути в Україні. Такий захід є дуже доречним, і відділ освіти, молоді та спорту Хуської районної державної адміністрації максимально сприяв у проведенні цього ярмарку кар'єри. Переконаний в тому, що кожна людина повинна отримувати належну допомогу, належний супровід для своєї профорієнтації, і переконаний в тому, що профорієнтація кожної людини повинна здійснюватися, мабуть, з дошкільного віку. Кожна людина повинна орієнтуватися на той напрямок своєї діяльності, на ту професію, до якої в неї є хист, а хто повинен вирішувати, до чого хист є у дитини. Це вихователі, вчителі, батьки. Тому такий захід у першу чергу орієнтований на випускників наших шкіл, а також випускників наших закладів профтехосвіти, коледжів, які розташовані на території Хуського району. Даний захід, я вважаю, дуже потрібний і необхідний, тому що студенти і учні шкіл не завжди знають, які в районі, в області є представлені професії, які є роботи, де можна себе застосувати. Ми насамперед приїхали з інституту, Карпатського інституту підприємництва, хочемо студентів медичного коледжу саме запросити до нас на навчання, тому що це медики, які можуть продовжити потім у нас роботу на факультеті соціальної роботи. Така ініціатива надовго запам'яталася школярам та студентам, адже можна з впевненістю сказати, що участь у подібних ярмарках кар'єр є маленьким, але суттєвим кроком до їхньої майбутньої професії.
Перше карематне засідання Вільховецької молодіжної ради відбулося. В оновленому приміщенні будинку культури зібралося понад 20 активних молодих, а головне – амбітних осіб, які знайомилися, розповідали про своє бачення розвитку громади та окреслили основні напрямки діяльності молодіжної ради на майбутнє. Серед них – проведення вечорів живої музики, створення англійського клубу, проведення профорієнтаційних зустрічей, спілкування з дітьми з особливими потребами, створення соціальної кімнати для збору одягу потребуючим людям, проведення фітнес-зустрічей, організувати прибирання набережної навесні, навчитися надавати першу невідкладну допомогу. Вже під час наступної зустрічі домовилися про обрання голови молодіжної ради, заступника, секретаря та керівників напрямків діяльності. Від представників ЗМІ залежить формування громадської думки. Владика Феодор, митрополит Ужгородський та Мукачівський привітав представників закарпатських телекомпаній. 20 листопада Владика Феодор, митрополит Ужгородський та Мукачівський вручив грамоти для колективу ТРК «Мукачево М-студіо» та представникам інших ЗМІ Закарпаття з нагоди Дня радіо, телебачення та зв'язку. У зверненні до представників телекомпанії митрополит Феодор наголосив на важливості збереження миру та толерантності у багатоконфесійному Закарпатті, на важливості висвітлення церковних новин та збереження і розвитку духовності. Таким повідомленням я завершую випуск середи і вже завтра дивіться про таке. Трудова міграція, кадровий голод, здай кров, рятуй життя, важливість донорства. Таким був інформаційний випуск програми «Час на сьогодні». У студії працювала Світлана Бобуська. Дякую за увагу, гарного настрою та хорошого вечора. До зустрічі!